Українське радіо «Західний полюс». Отож, доброго ранку, пане мер. Вітаю, доброго ранку всім. Слава Україні, героям слава. Героям слава. Так, і сьогодні будемо говорити про те, що відбувається на вулиці. Будемо говорити про те, як минув ваш брифінг. Багато цікавого і нового там дізнавалися. І, можливо, не про все ще люди почули, тому будемо з перших уст дізнаватися. Перше. Сніг і уже ледиться. Сніг випав, сьогодні обіцяють дощ, а це значить, що буде ожеледиться дуже сильно, ну якщо не змиє. Як місто справується і як контролюється це питання? Та будемо прибирати вулиці, будемо прибирати тротуари, будемо прибирати те, що можна. Хоча закликаю, якщо дійсно буде сильний дощ і відразу буде мінусова температура, звісно, що буде ожеледиться і максимально старших людей, людей золотого віку, без потреби в момент саме, коли буде цей дощ і коли буде ожеледиться, тому що неможливо все місто відразу поприбирати, посипати. Багато ручної праці, багато сьогодні працівників є потреба, більше 80 вакансій сьогодні в місті є для працівників благоустрою, для трактористів, багато чого іншого. Багато хлопців забрали на війну, велика кількість техніки забрана на війну для потреб нашого захисту, тому це створює проблеми. Але місто буде проїзне, місто буде працювати, якихось таких колапсів, коли там транспорт зупиниться чи якісь інші речі, цього не буде відбуватися при будь-якій погоді, яка зараз є. Поговоримо про військових, раз ви їх вже згадали про наш захист. На брифінгу ви озвучили, що 12 пунктів матеріальної допомоги зможуть отримати військові. Про які напрямки і на які кошти можуть розраховувати військові, і чи родини військових також можуть розраховувати на якусь підтримку? Якщо так, то на яку? Ми збільшили суму виплат допомоги на спорядження, зросла з 20 тисяч до 50 тисяч тим, хто бере участь в бойових діях, і 20 тисяч гривень. Ті, хто є мобілізовані, але ще не беруть участь в бойових діях. А за поранення зросло з 10 тисяч до 30 тисяч, а також одноразова виплата на комуналку збільшилася з 3 до 5 тисяч гривень, ті, хто не мають статусу БД. Ну і також додалася виплата 10 тисяч гривень на реабілітацію, причому ми даємо і не фізичну, і не психологічну реабілітацію. Фізичну реабілітацію – це є довідка від лікаря, чи сімейного лікаря, чи відповідно військового лікаря, який є в військовій частині, який потребує фізичної реабілітації. А психологічна реабілітація – це довідка комунального підприємства «Дім воїна», тому що там є психолог, якщо відповідно людина потребує психологічної реабілітації, то відповідно за рекомендацію психолога отримується довідка і відповідно отримуються ці кошти. Також хотів би сказати, що до дня народження ми також виплачуємо допомогу. У нас є невелика вона допомога, 500 гривень, якщо це військовий, а 2000 гривень отримують діти до дня народження, якщо це військовий, наприклад, має троє дітей більше, тобто відповідно може не служити, або має дітей з інвалідністю, а також 2000 гривень отримують дітки, які втратили своїх батьків, маму або тата на війні. Тобто це теж до дня народження ми даємо таку виплату для того, щоб показати, що ми для нас це є дуже важливо і просто увага громади надзвичайно потрібна. Також хотів би відразу сказати про те, що окремо в нас діють деякі програми, які стосуються інших напрямків. Ну, зокрема, це 50 тисяч гривень виплати при народженні дитинки в міському пологовому будинку родини. Ну і новий проект, який ми запропонували з комунальним підприємством «Дім воїна», це така помічник сім'ї, здається, так? Так, помічник сім'ї, то ми створили бригаду, яка буде якісь такі дрібні речі, які можна зробити там, зрозуміло, чоловік на війні, лишилася мама чи лишилася дружина. Ну і треба просто банально десь кран поміняти, чи поміняти розетку, чи інші речі. Ці послуги на ринку є, але вони платні достатньо, вони такі не дешеві. Та. Тому ми прийняли рішення, що саме для родин ми створюємо таку послугу помічник сім'ї, і «Дім воїна», ну, фактично здійснює реалізацію цього проєкту
для родин наших військовослужбовців. Тому це такий новий проєкт. Ну, знову ж таки, хочу сказати, що багато інших проєктів ми фінансуємо. Це безкоштовне харчування дітей в школах і дитячих садочках міста, літнє оздоровлення, ну, медичне забезпечення. Тобто ми надаємо кошти для того, щоб безкоштовно лікувати в наших медичних закладах військових і тих, хто відповідно повернувся з війни. Тобто ми стараємося постійно різні програми підтримувати і додати програму. Зараз в розробці програма підтримки захисників, зокрема, які отримують кредити по проєкту державному «Єоселя», тобто ми частину коштів, ну, перший внесок учасників бойових дій плануємо компенсувати, тобто по певному механізму. Звісно, що пріоритетом для нас будуть ті, хто не попали, наприклад, там інваліди третьої групи, які отримали цю інвалідність внаслідок війни, які не попадають в державну програму інвалідів першої і другої війни. Тобто там буде пріоритизація, але також ми цю програму зараз вже готуємо на сесію міської ради, і буквально найближчим часом вона буде ухвалена для підтримки, знову ж таки, родин захисників саме по забезпеченню житла. Ну, десь отак приблизно, може, не про всі програми, але коротко. А де можна дізнатися про всі програми? Про всі програми ми сьогодні навіть випустили в кожному штаті. І зараз великим тиражем роздамо такі брошурки «Допомога та соціальні ініціативи для військових, скільки та як отримати». Для того, щоб кожна родина могла, ну, подивитися, які документи, які там обов'язкові умови повинні бути, що, де можна подавати заяву, куди можна подавати заяву. Тому от такий ми. Ну і також ми створили телеграм-канал спеціальний, тобто телеграм-канал «Франківськ захисникам», де зібрана інформація про те, які діють виплати для військових та їхніх сімей. Тому підпишіться на цей телеграм-канал. В першу чергу, ну, цей канал він створений для того, щоб роз'яснити, дати можливість запитати, прокомунікувати. Ну і там теж зібрана вся інформація про програми. Тому телеграм-канал рекомендую підписатись, кому цікаво, «Франківськ захисник». Ви згадали «Дім воїна», окрім психологічної допомоги і проєкту нового про помічник сім'ї, які ще соціальні ініціативи будуть там і як ними скористатися? Ну, сьогодні «Дім воїна» вже працює, хоча ми приміщення ще ремонтуємо на січових стрільців, вони зараз тимчасово знаходяться на військових ветеранів, але досить часто звертаються військові і з питанням там оформлення юридичних паперів, і питання психологічної реабілітації, і певні заходи, які стосуються військових і оформлення допомог. Тому вже можна, ну, якби звертатися, вже велика кількість людей звертається. Також ще один проєкт, який ми зараз теж розвиваємо, це співпраця з першим добровольчим шпиталем хірургічним. Ми прийняли рішення, що цього року ми беремо під опіку цей шпиталь як реабілітаційний такий центр на 40 військових. Знаємо, що цей шпиталь в перші дні війни дуже активно допомагав азовцям. Тобто багато хлопців там лікувалося, тому прийняли рішення. От співпраця «Дім воїна», перший добровольчий. Ми активно зараз працюємо і навіть вже були такі випадки, зверталися хлопці там з дому воїна про те, що, ну, потрібно реабілітацію, наприклад, хлопець, який втратив зір, та і відповідно от співпраця з першим добровольчим батальйоном, він зараз проходить цю реабілітацію саме в першому добровольчому. Тобто ми дуже активно зараз саме працюємо в напрямку реабілітації, в напрямку того, щоб поєднати медичну і психологічну реабілітацію, бо дуже часто в багатьох випадках ця реабілітація вона поєднується. Тобто це і фізична, і психологічна реабілітація після різних поранень. Тому дуже важливо, щоб це було в співпраці з установою, яка і покликана на це, ну, але і з медиками, щоб медики давали теж кваліфіковані під час
цієї реабілітації кваліфіковану допомогу фізичної реабілітації. Тому багато ще напрямків в роботі, які ми плануємо. Ми вивчаємо всі ідеї, які подаються учасникам бойових дій. Одна з цих ідей, я вже сказав, помічник сім'ї, це була саме ініціатива самих учасників бойових дій. Та вони виявили. Ну і хочу нагадати, що директором установи «Дім воїна» є учасник бойових дій, військовий 72-ї бригади, який відслужив, який розуміє ці проблеми не просто в співчутті, а сам пережив те, що переживають учасники бойових дій. Тому працюємо над цим, працюємо зараз максимально. Напевно, що жодна громада в Україні сьогодні на 100% не може сказати, як це правильно зробити і яким чином. Тобто, напевно, що ми під час цієї роботи і навчаємося, вислуховуємо, і бачу, напрямки виникають. Якісь закриваються, якісь відкриваються, напевно. Тому це є дуже важливо. І вважаю, що сьогодні цей напрямок він тільки буде посилюватися. Цього тижня від імені громади передавали допомогу також військовим. Чим саме і кому допомогли цього тижня? Ми дрони передаємо. Мали можливість передати традиційно вже на Авдіївку. Передаємо чергових 50 дронів на 110-ту бригаду, яка основна бригада, яка тримає сьогодні Авдіївку. Також 25 дронів передали для хлопців з 24-ї. Окремо мобільної бригади теж імені короля Данила, там більше 300 франківців служить у цій бригаді. Також передали Мавік з тепловізором і 20 FPV-дронів передали 52-му стрілецькому батальйоні, який влився в 63-ю механізовану бригаду. Це батальйон, який формувався на території Франківської, на території нашої області. Також передали дрони, пульти управління дронами, акумулятори, окуляри для 453-го піхотного батальйону. Знову ж таки, цей батальйон формувався на території Франківської області, жителі Франківської і Франківської області. Також передали бійцям морської піхоти, Мавік і дрони. Морська піхота, ви знаєте, активно бере участь сьогодні на Херсонському напрямку. Ну і також передали допомогу 14-й бригаді, яка сьогодні боронить нас на Куп'янському напрямку. Хлопці саме на Харківському напрямку дуже активно боронять. І теж дуже багато івано-франківців саме служать у цій бригаді. Постійно ми стараємося щодня щось та й підтримувати і передавати. Зараз очікуємо велику партію в 1000 FPV-дронів для наших військових. Ну і також ще 150 дронів теж їдуть. Ну і паралельно купляємо Мавіки, Аутели. І зараз починаємо вже купляти Реби, тому що запити на Реби є досить великі. І хлопці вже потроха переключаються з дронів. Ну, дрони теж паралельно потрібно, але зараз пішло. Тут треба, напевно, працювати вдвох нам. Вони працюють вдвох, наприклад. Там вони знищують ворога, а тут вони захищають. Основному дрони Реби, так якось менше, то зараз відповідно більше запитів пішло по Ребах, по інших речах, які потрібно. Давайте перейдемо ще до брифінгу. На брифінгу ви говорили про результати програми підтримки сільського господарства в громаді. Угу. Будуть зміни в 23-му році і взагалі чи задоволені ви результатами 23-го року? В принципі, кажу, близько 400 господарство отримало фінансову допомогу. Хочу сказати, що ця програма дуже сподобалася тим, хто займається сільським господарством. І, звісно, що найбільше подали заяв з сіл, які входять в нашу громаду. Хочу сказати, що ми мали 206 заяв за утримання 250 корів. Мали 44 заяви ті, хто займаються бджолами. Тобто це 2518 бджолосімей. 15 заяв, хто займається вівцями і козами, 20 заяв, хто утримання 183 свиней, 74 заяви, це ті, хто займається, і має коней 134, також Бері Прикарпаття отримало часткове відшкодування за придбання 5 тисяч штуків саджанців лохини, тобто ми підтримуємо і фермерське господарство,
А зміни наступного року ми додаємо до програми деякі напрямки. Це, зокрема, відшкодування вартості за придбання індивідуальної доїльної установки, тобто 100% вартості, але не більше 30 тисяч гривень. Угу. Відшкодування вартості за придбання обладнання для первинної переробки молотка з побутових умов 100% вартості, але не більше 20 тисяч гривень. Ну, хто робить домашній сир, хто робить, хто робить відповідну продукцію. Та? Відшкодування вартості за придбання інкубаторної автоматичної установки в побутових умовах 100% вартості, але не більше 30 тисяч гривень. Ну, хто розводить курчат, тобто такі інші... Гусенят, качат. Та інші речі. Індитят. Та. Ну і також ми для суб'єктів господарювання робимо одноразову фінансову підтримку для розвитку новоствореного сільськогосподарського підприємства в сумі 300 тисяч гривень. Що людина хоче, створює відповідно фізичну особу підприємця або товариство з обмеженою відповідальністю і в своєму напрямку прописує сільське господарство, ми даємо одноразову допомогу в сумі 300 тисяч гривень. Чому це важливо? Тому що людина виростає, вона вже починає здійснити підприємницьку діяльність, починає платити податки містові. Ну і відповідно для нас дуже важливо, щоб такі невеликі фермерські сільськогосподарські підприємства створювалися. Ну і також ми частково відшкодовуємо вартості будівництва виробничих сільськогосподарських об'єктів, але до 50% здійснення витрат не більше 500 тисяч гривень. Знову ж таки, для того, щоб здійснити сільське господарство, треба якусь теплицю зробити, чи треба зробити якусь де утримувати. Тому ми прийняли рішення, щоб стимулювати і щоб більше розвивалося, щоб це більше так на такому рівні господарському було. Нам важливо, щоб цей напрямок розвивався. Ну і хочу сказати, що для того, щоб отримати консультацію, є телефони 050-202-88-63, 097-833-1491, і ви можете отримати відповідну консультацію. Не буду розказувати, наскільки важливо, по-перше, якісна сільськогосподарська продукція, по-друге, для нас дуже важливо, щоб люди і в сільській місцевості, які займаються сільським господарством в нашій громаді, вони мали роботу і могли своїми руками, своїм вмінням, своєю важкою працею заробити собі копійку, відповідно утримувати родину і поставляти якісну продукцію для жителів нашої громади. Релоковані підприємства. Ви також були вчора в гостях в одному з них, де ви були? Ми були в релокованому підприємстві, який створив учасник бойових дій, так, який був важко поранений ще в АТО, тобто який має інвалідність. І він створив підприємство, яке виробляє такі дитячі іграшки, тобто шиє. Тобто це вігвами, там такі для дітей іграшки на замовлення. Це невелике підприємство, тобто, але в нього працює 8 працівників. Це реликований сімейний бізнес. Ну і основна проблема в нього це навіть не замовлення, тому що замовлень є багато, а з кількістю працівників і з працівниками, які можуть це відшивати. Тому вчора я відвідав це підприємство, воно знаходиться в Івано-Франківську. Зокрема, ця родина отримала грант від держави на підприємство для ветеранів, учасників бойових дій. Тобто і за цей грант вони закупили частину обладнання. Ну і відповідно активно працюють і дають роботу. Ну і особливість цього підприємства, що вони всі податки сплачують, тому що умова гранту державного це те, щоб повністю всі оформлені були, платилося ПДФО, платилося ці речі. Ну і хочу тільки побажати, щоб таких підприємств було максимально більше, щоб учасники бойових дій після того, як демобілізовуються, чи внаслідок поранення, чи внаслідок інших особистих обставин, щоб вони створювали себе, реалізовували. Тому це приклад реалізації, а тим паче, що це є релоковане підприємство, тому що ця сім'я є родом з Миколаєва, ну і відповідно ухвалили рішення, щоб продовжувати своє виробництво тут. Тому цікавий такий напрямок, цікаве підприємство. Ми також ще там плануємо два відвідати таких підприємств, які вже створили наші учасники бойових дій. Це вони займаються меблями, виробництвом, іншими речами. Тобто ми теж пропагуємо цей напрямок. Один, до речі, з напрямків роботи Дому воїна – це якраз навчання і
це донесення інформації про грантові проекти і підтримка хлопців для того, щоб вони створювали підприємницьку діяльність і могли займатися бізнесом після того, як повертаються з війни. Дякую вам, що до нас завітали, і на завершення традиційне побажання всім слухачам Західного полюсу. Хочу побажати всім нам перемоги, єдності, все буде добре. Єдності і перемоги також бажаю вам, я, Оксана Моспанюк. Наступного четверга нові запитання, нові відповіді. Залишайтеся зараз на найтеплішому. У нас попереду ще багато музики, ну і нові гості.